цвітом. Попередню поверхню ми пофарбували фарбою Latex Premium. І далі будемо наносити матовий вельвет в базовому кольорі. Ґрунтовичку ми використовували акрил тип ґрунт. Перед фарбою ми все ретельно погрунтували. Інструменти для роботи у нас такого плану. Це шпатель, який малює кельма структуру кістя. Пробуємо фарбу. Це перший шар під матовий вельвет. Матовий вельвет будемо наносити в базі. В стилі дощик. Наносимо матеріал. Вельвет декор в базі. Ну, ми пофарбували фарбою. Проходимося верх-вниз, створюємо ефект дощика. Закінчили нанесення. Тобі дощик. Ось така у нас кімнатка вийшла. Дві однакові такі кімнати. Такі техніці нанесення. Повністю гладенькі. З мінімальним відблиском. Стоїть. Підготовлюється кімната до прибирання. Ось така у нас кімнатка.